День здоров'я, який учні спеціалізованої школи номер 16 міста Мукачева відзначили по-особливому. Квест містом влаштувало для дітей керівництво школи, а розпочиналося усе так. Сьогодні, згідно з річним планом роботи, ми проводимо з вами День здоров'я. План наш сьогодні наступний. Ми вирішили, що ми проведемо квести на історичну тематику з метою вивчення або ще більшого покращення своїх знань про історію нашого Мукачева, нашого краю і історії його. Значить, щоб ми розуміли, то план такий. Після лінійки кожен отримає, визначений учень і класний керівник отримає перше завдання. Після першого завдання ви будете мати можливість подумати і з'ясувати, куди ви маєте рухатися і що це має бути. Чи це об'єкт таких архітектури, чи це пам'ятник, чи це будівля, чи це історична постать. Коли ви з'ясували і знайшли цю перший етап, ви маєте всі сфотографуватися і відправити нашим модераторам відповідь. Якщо вона правильна, то ви отримуєте наступне запитання. Отже, першим завданням третьокласників стало завдяки пазлам розшифрувати, де буде їх перший пункт призначення. Ратуша. Декілька секунд і відповідь готова. Школярі вирушають до ратуші. До Мукачевської ратуші. Зараз ми з вами трошечки поспілкуємося, що ми знаємо про цю будівлю, так, бо це історична пам'ятка. Чи знаєте ви, дітки, в якому році збудували Мукачевську ратушу? У 1903. Молодець, у 1903 році розпочалося будівництво цієї будівлі. А слово ратуша німецького походження, яке складається з двох слів, яких? Рат-хаус. Це будівля, в якій засідає що? Керівництво міста. І чи знаєте ви, діти, що тільки в 90-х роках сюди повернувся мер міста, а до того мер і керівництво міста керувало зовсім іншою будівлею. Фото відправили, а отже і отримали нове завдання. На початку минулого століття відомими живописцями Бокшаєм та Ерделі була заснована Закарпатська художня школа. І вирішено було, що ця школа буде проходити в чудовій будівлі, що колись належав князям Ракуці. Потім князі Ракуці подарували цю будівлю як міську резиденцію графам Шонборн. І вони влітку знаходилися в цій будівлі. Відпочивали. Ось подивіться, який вигляд має сьогодні школа. Бачите? Вона потребує, звичайно, ремонту, але все рівно збереглася до сьогоднішніх часів. І тут займаються дітки, які люблять мистецтво. Так, і сьогодні ми зможемо, так? Щоб визначити, якою буде їх наступна зупинка, учням довелося вирішувати математичні завдання. Таким чином дітлахи відправились дізнаватися більше про Мукачевський драматичний театр. Ми дісталися до нашого пункту призначення третього завдання. Це був театр. На місці дітлахи також дізналися, що до репертуару Мукачевського драматичного театру входять твори української, російської та світової класики. Театр є постійним учасником міжнародних театральних фестивалів. Наступним завданням для учнів було вгадати вулицю, де знаходиться капличка. Ми одержали завдання номер 4. Ми йдемо до капличка. Вулиці Грушевського.
станції вулиці Грушевської до каплички. Ми дізналися багато про цю капличку, що колись тут була церква і вона була збудована без жодного цвяха. Ну і останнім пунктом призначення для усіх учнів школи став парк Перемоги. Там діти змогли поспілкуватися, потанцювати та просто гарно провести час. Загалом учням день сповнений пригод припав до смаку. У мене відбулося таке враження велике, коли я увидів, що ми будемо робити великі челенджі і ми будемо довго їх виконувати. Та туди ми їх коли виконували, мені це половило те, що нас фоткали, потім ми розгадували. Мені дуже сьогодні сподобалося ходити з вчителькою нашою по різним містам. Вона нам розповідала дуже багато і ми дуже багато всього дізналися. Ми фотографувалися біля різних пам'ятків, шкіл. Нам дуже сподобалось. Завжди перемагає в таких святах, завжди перемагає дружба, перемагає цікавість, перемагає вміння дійти до кінцевої зупинки. Те, що ми тут, це є вже наша перемога. Батьки ж були задоволені, що День здоров'я їх діти провели саме так, усі разом та на свіжому повітрі. Дітки дуже задоволені, вони трошки відпочили від комп'ютерів, від телефонів. Це дуже добре робити такі квести. Чим? В першу чергу тим, що дітки об'єднуються.